Hello everyone, it's me, Лілія Григорівна. Привіт усім, це я, Лілія Григорівна. Today we are working on page number 99. Сьогодні працюємо на сторінці 99. This is exercise number 4, ось вправа номер 4. You can see here 4 pictures. Ти можеш бачити тут 4 малюнки. Well, these are seasons. Це сезони. Ребята, сезон – season. Це пора року. Look, весна – spring. Літо – summer. Осінь – autumn. Зима – winter. Будь ласка, повтори після учителя. Repeat after me. Spring. Summer, autumn, winter. Okay, great. Now, please, let's check your memory. Давайте перевіримо вашу пам'ять. Покажи пальчиком, де розташовано слово, яке зараз я скажу. Тут, тут, тут чи ось тут. Well, let's start. Autumn. Yes, it is here. Spring. Yes, it is here. Summer. Yes, it is here. Winter. Yes, it is here. Now please, let's read together. Давайте прочитаємо ці слова разом. Три. 4. Spring, summer, autumn, winter. Let's read once more. Давайте почитаємо ще раз. 3, 4. Spring, summer, autumn, winter. Окей. Невеличка гра. Let's play. Я зараз буду описувати, в чому я. А ти скажи вголос назву сезона, який підходить моєму одягу. I'm wearing a big hat, a t-shirt and shorts. Yes, it is summer. The next one. I'm wearing a dress, shoes and a coat. Yes, it is spring. I'm wearing trousers, a jacket and boots. Yes, it is autumn. And the last one. I'm wearing a hat, shuba, and boots. Yes, it is winter. Yes, great. Now, look. These are 3 words. Silk, wool, cotton. Ну, ми знаємо, що слово «котон» навіть є в українській мові. Котон – це така бавовняна тканина, яка виробляється ось із такого рослинного матеріалу. Цей рослинний матеріал дуже схожий на вату. Ось так квіточка, а з неї потім виходить така біла... Такі ниточки, дуже схожі на вату. І їх збирають, і з цього матеріалу роблять дуже екологічний, гарний матеріал, з якого шиють футболки, джинси. Називається він котон. Cotton. Далі слово wool. Wool означає вовна, шерсть. Ось вовна, шерсть.
And the last one is silk. Дуже схоже на російське слово шовк. Українською мовою це буде шовк. Шовк, вовна, котон. Silk, wool, cotton. Будь ласка, давайте з вами спробуємо поєднати сезон та матеріал, з якого роблять речі для цього сезону. Well, let's start with silk. When can we wear clothes which is made of silk? Коли ми можемо носити речі, які зроблені із шовку? В який сезон? Із шовку. Yes, spring and summer. The next one. Wool. Вовна. Wool. Теплі речі. Yes, autumn, winter. Cotton. Cotton. Yes, spring, summer, autumn. Ребята, а зараз ми з вами потренуємося використовувати нові слова, з якими познайомились на початку уроку, в вправі, яка розташована на сторінці 98. This is exercise number 2 on page number 98. Вправа 2 на сторінці 98. Ось перед нами зображені сезони і люди, які одягнені у відповідний одяг. Це у нас Ліза, а це Данило, Ліз, Ден. Будь ласка, подивись уважно і спробуй змайструвати оповідання про Лізу та Данила. Ну, давай подивимося, тут щось про колір сукні, так? White, green. Який колір сукні на Лізі? Yes, it is white. The next one is jacket, hat. What is Lisa wearing now? Що на Лізі зараз? Jacket or hat? Yes, it is hat. Look at the picture. What season is it? Winter or summer? Який сезон? Winter чи summer? Yes, it is summer. Let's read. Давай з тобою прочитаємо, що в нас вийшло. Читаємо разом 3-4. This is Liz. She's wearing a white dress, a hat, and glasses. It's summer. The next one, it is picture B, about Dan. Картинка про Дена. Що ж одягнений Ден? T-shirt or short? Чому він? В T-shirt, у футболці, or чи short, у сорочці? Yes, short. The next one, jacket, hat. What is he wearing, a jacket or a hat? Yes, a jacket. And what about the season? А як щодо сезону? Яка це пора року? Spring, winter. Yes, winter. Okay, let's read together the story. 3-4. Читаємо історію. This is Dan. He's wearing trousers, a shirt, and a jacket. It's winter. Okay. Now, please, let's read together. Давай прочитаємо ще разом обидві історії. About Liz. Про Лізу. 3-4. This is Liz. She's wearing a white dress,
a hat and glasses. It's summer. About Dan. This is Dan. He's wearing trousers, a short, and a jacket. It's winter. Зараз, будь ласка, послухайте, яке буде завдання до самостійного опрацювання. Ви можете передивлятися моє відео скільки хочете, для того, щоб вивчити слова про сезони. Yes. Вивчити слова про матеріал, з якого можуть зробити одяг, та навчитися швидко і виразно читати оповідання про Лізу та про Дена. Дивися кілька раз, тренуйся. Я думаю, в тебе буде виходити гарно, тому що всі учні других класів, які у мене навчаються, завжди були і є старанними учнями. Всього тобі найкращого, тренуйся. The lesson is over. Goodbye.